Друзі, перед цим новим відео я хотів би вам нагадати, що в наш час, на жаль, існують речі важливіші, ніж мої відосики. Так, я говорю про допомогу нашій армії. Якщо ви ще сьогодні не донатили, то я прошу вас зайти за посиланням під цим відео і зробити це. Збір для 244-го батальйону тероборони організувала Юля Совершенна з командою. Хто така Юля Совершенна, вам не потрібно казати, якщо ви знаєте про мій музичний проєкт «Фолькнери». Тобто це люди, котрим я абсолютно довіряю. І для вас особисто це буде не просто корисна справа, яку ви зробите, це ще й буде красивий і приємний збір, тому що ви тільки подивіться на ті пташки, котрі продає Юля для того, щоб допомогти нашій армії придбати авто. Вони справді неймовірно красиві і виготовлені Юлею власноруч. Отже, найперше заходимо, робимо донат і тоді дивимось відео. Слава Україні! Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Привіт, друзі! Продовжую показувати вам мою навколосвітку на велосипеді. Сьогодні в нас на черзі Англія, як і минулого разу. Але для початку я хотів би звернути вашу увагу на музику, котра звучить в цьому випуску і в наступних, які будуть присвячені Англії. Це музичний проєкт, яким я дуже пишаюсь. Я мав за честь здійснити його з двома британськими музикантами, Кевін Джонс і Гаррі Свінтон. Він називається The Ukraines. Мої друзі грають у ньому на юкулеле і співають, а я виступив як продюсер, аранжувальник і музикант. Ми записали цілий альбом, і ви його можете також знайти на всіх музичних платформах, як YouTube і різні там Spotify. Отже, насолоджуйтесь, поїхали! Кручу, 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 кручу педалі. Що ж, моя навколосвітка розпочалася, і покинувши Дарем, я прямую на південь Англії. Хоча глобальний курс моєї подорожі на захід, але у Європі та Африці переважно саме південний буде моїм основним напрямком. Many miles I have wandered on the paths of my homeland, by rivers to woodland and by the seaside. On the streets I have seen those with greed and hate in their eyes, and those with their hearts and their hands open wide. Місцевість у цій частині Великої Британії переважно рівнинна і дуже зелена. Поряд із напівдикими природними зонами багато сільськогосподарських полів. By rainbows, by bluebells, by radiant springtimes, in the wild windy meadows where the dandelions blow. There are some who would change this their home to a prison, to enslave the many. Молоденький сосновий лісок, прямо як в нас на Поліссі, з берізками. Who hide behind masks and the red, white and blue. So stand up, come on England, live up to your history. Your heart can't be held in a flag or a crown. Raise your teacups and glasses, you bold lads and lasses. Мій маршрут веде мене дуже різними шляхами, від стежок до автострад. І це різноманіття мені подобається. For I come from the land of the diggers and levelers, of fighters for freedom and our national health, the beaten, mistreated, but never defeated, the builders and guardians of the true Commonwealth. Більшість міст я минаю швидко, як, наприклад, індустріальне Мідлсбро, аби більше часу провести далі на маршруті, в точках, які мене справді цікавлять. Will raise us to welcome all travelers to sweet liberty and raise all your voices to defend our democracy for equality, justice and community. So stand up, come on England. Іноді рельєф трохи змінюється.
Проїжджаю по краєчку, а якщо точніше, топаю по краєчку такого природнього парку тут, в Північній Англії. Називається North York Moors. Мур Google перекладає як болото, але я не знаю чому. Насправді це такі високі пагорби. Дуже-дуже нічогенькі. Навіть серпантини є. When boredom fills your kitchen sink and the world is standing at the brink, when the bars are closed but you need a drink, lean on me, love. When dark clouds try and drown the sun and it hurts so bad it leaves you numb, when they blow us all to kingdom come, lean on me, love. You can lean on me, love. Містечка і села, які я минаю, мають традиційну давню архітектуру, бо практично всі вони є старими поселеннями. When desperation makes you burn and you know less the more you learn, when your old bones feel the seasons turn, lean on me, love. And when you finish grandma's apple pie and black tornadoes blast the sky. Зупинився біля сільського магазину, він так і називається Village Store. Запитав, де можна знайти їжу, мені сказали, що вони роблять сендвічі і ще такі снеки всякі. Тож я замовив в них сендвіч і зараз попрошу окропу для чаю. When you're feeling crushed by the machine and your boss comes in and treats you mean, when you're shaking like a tambourine, lean on me, love. When you've given all that you can give and your wallet's leaking like a sieve, when they're repossessing where you live, lean on me, love. You can lean on me, В моїй подорожі я планую використовувати переважно дикий кемпінг. Проте по можливості я запитую дозволу ставити намет біля людських осель, як було цього разу. Доброго ранку. Це була моя перша ночівля в наметі в цій подорожі. Все було чудово, тепленько, хоча ночі в Англії тут доволі холодними ще бувають, навіть влітку. І вчорашній вечір був такий нетеплий, трохи зябко було. Але мені в наметі, в тенті, в спальнику все було чудово. Тож зараз приготую щось поїсти, зберусь і рушатиму далі. А бачите, що в мене є? Правильно, пічка Бонда. Те ж саме чудо, яке ми використовували дуже багато в наших мандрах попередніх. І що ви думаєте, замовив її з України, тому що тут не можна ніде купити такої, не продається. Ні на eBay, ні в будь-якому магазині в Британії. Обійшлося все загалом з пересилкою 70 фунтів мені. О, добре. Вода закипає буквально за лічені хвилини. Коли я сказав, піду щось приготую, ви, напевно, подумали, о, в нього там ще вибір якийсь великий, напевно, меню, як в ресторані. Serve вам full English breakfast, каву, чай, вівсяну кашку. Ні, насправді, в мене вибір невеликий. Я вчора купив в супермаркеті, в Tesco. Ось такий супчик. Я знаю, що це не корисна їжа, але зараз на даному етапі я трошки економлю гроші і намагаюся досліджувати, що ж насправді їдять британці, бо вони це розхапують цілі полиці. Тому я взяв.
того всього вийшли ось такі от макарошки, китайські чи то японські. Але знаєте, що найсмішніше? Що я щойно виявив, що я забув ложку з дому взяти. Як ви думаєте, реально це з'їсти без ложки? Ну, взагалі виделка була б ідеальна, але я беру зазвичай в мандри лише ложку, щоб економити вагу і місце. Ну що, приступимо? А ну, ходи сюди. Мені вдалося поїсти більш-менш без ексцесів. Чистенький я, так? А зараз, як ви думаєте, що я роблю? Навіщо я туди попіл насипав? Правильно, це супер екологічний спосіб помити ваш посуд в природних, в походних умовах. Я це використовую завжди, коли є можливість. Трішки водички, трішки травички замість губки і вперед. Попіл видаляє жир просто чудово. Краще, ніж ваше фейрі. Кручу, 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 кручу педалі. Незабаром я дістався міста Йорк, яке вже давно мріяв відвідати. І я відразу зрозумів, що ще довго вважатиму його одним з найкрасивіших в моїй подорожі. Було неймовірно цікаво дізнатися про захоплюючу історію Йорка ще з античних часів, і особливо про факт, що вона тісно пов'язана зі стародавнім Римом. Over the heather the wet wind blows. I've lice in my tunic and a cold in my nose. The rain comes pattering out of the sky. I'm a war soldier, I don't know why. The mist creeps over the hard grey stone. My girl's in Tungria, I sleep alone. The rain comes pattering out of the sky. I'm a war soldier, I don't know why. Кафедральний собор Йорка, або як його тут називають Мінстер, будівництво якого почалося близько 800 років тому, є, мабуть, головним туристичним об'єктом міста. Це дійсно вражаюча будівля. Проте насправді собор буквально стоїть на фундаментах значно давніших споруд. Paulus goes hanging around the place. I don't like his manners, I don't like his face. The rain comes pattering out of the sky. I'm a war soldier, I don't know why. Майже 2000 років тому римські легіонери після чергової перемоги над тутешніми племенами заклали дерев'яний форпост, з якого незабаром і виросло кам'яне місто. Спочатку невеличке, проте одразу дуже важливе. В той час воно називалося Еборакум і вже тоді відігравало велику роль в контролі римлянами північно-західних меж імперії. Воно було найбільшою військовою базою на півночі провінції Британія. Тут постійно перебувало близько 6000 солдатів. Та й навіть самі імператори час від часу тут мешкали. Двоє із них навіть закінчили тут своє життя – Септимій Север і Констанцій І. А син останнього, легендарний перший імператор-християнин Костянтин Великий, був навіть проголошений імператором також тут, в Еборакумі. But look at the sky, the rain comes pattering out of the sky. I'm a war soldier, I don't know why.
Ось така от насичена давньоримська історія в північній Англії, так далеко від самого Риму. Це лише кілька фактів про неймовірно цікавий Йорк. І всі вони роблять зрозумілим, чому його відвідує понад 3 мільйони туристів щороку. Неймовірно красиве місто. Звісно, більшість будівель на вулицях Йорка постали лише протягом останніх кількох століть, і переважно саме вони створюють неповторний шарм старої частини міста. Проте давньоримська епоха справді залишила тут безліч артефактів, до яких можна торкнутися сьогодні. Не лише в музеях, а й просто неба. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Після Йорка я знову прямую рівнинами північно-східної Англії. Іноді мене кропить дощ, іноді зігріває сонце. Загалом то був доволі комфортний відрізок дороги. Saturday night and the moon is out. I wanna head on over to the twist and shout. Find a two-step on around the Cajun beat. When it lifts me up, I'm gonna find my feet. Out in the middle of a big dance floor. When I hear that fiddle, wanna beg for more. Wanna dance to a band from Louisiana tonight. Well, I never have wandered down to New Orleans. Never have drifted down the Bayou Street. На моєму шляху трапляються не лише історичні об'єкти, а й більш буденні, проте не менш цікаві, як от вражаючий своїми розмірами міст через гирло ріки Хамбер. Out in the middle of a big dance floor, when I hear that fiddle, wanna beg for more. Wanna dance to a band from Louisiana tonight. They got an alligator stew and a crawfish pie. A gulf storm blowing into town tonight. Living on the terrace, quite a show. Довжелезний міст. Виглядає довшим за південне місто Києві. І я щойно дізнався, уявляєте, що це найдовший у світі міст з, як це правильно сказати, одною секцією і з опорами. Ну, тобто такого типу міст це найдовший у світі. Саме тут через річку Хамбер. Хамбер. Out in the middle of a big dance floor, when I hear that music, wanna beg for more. Wanna dance to a band from Louisiana tonight. Bring your mama, bring your papa, bring your sister too. You got a lots of music and a lots of room. When they play you a waltz from a 1910, you're gonna feel a little bit young again. When you learn to dance with your rock and roll, when you learn to swing with the do-si-do, when you learn to love at the pay-do-do, when you hear a little Jolie blow. Saturday night and the moon is А ще іноді, вкотре потрапляючи у лоно природи, я просто зупиняюся, аби послухати її такі прості, але невимовно прекрасні звуки. Одного вечора мені пощастило ночувати в цікавій історичній локації. Тутешній працівник Саймон з радістю розповів мені про неї. You are on the site of what was a World War II British bomber base where Lancaster bombers were stationed in 1943. And as a memorial to the crews that were lost from this site,
in the grass here we cut out the silhouette of a full-size Lancaster bomber. So, Right here. right here. All right. So this is the fuselage Yeah. of the aircraft, and where we're standing now is the tail plane. All right. And then as you walk along here, this would be the fuselage of the aircraft. Yeah. And then Oh, I see. here is And the wings. Yes. engines. 4 engines, Yeah. two on the starboard side, 2 on the port side, and then that would have been the cockpit area Wow. for the pilot. 102-foot wingspan Yeah. and 69 feet in that direction. Do you cut in grass? How many times for season? If it's growing really quickly, I usually cut it once a week, just with a hand mower. You do this personally? Yes, I do. Yes, just as a tribute to the during World War II. There were 120 Lancasters lost from this site alone. So it's just a bit of a tribute to all those crews that took off from this place and never came back. So all of them was based here? Was based here, yes, yeah. All the airfield was in that direction. So if you look through the gap in the hedge across the fields, that's where all the airfield was. So they took off from there? Yeah? Yes. There was three runways on a wartime bomber station. And was it grass or Concrete. concrete? It was grass initially when the war first broke out in 1939, but then as the aircraft became bigger and heavier, Yeah. they needed concrete runways to carry the weight of Is the there still some traces of that? Very little, very little, sadly. Yeah. So now it's farming field? Yeah? Farming fields, yes, yeah. Ось вони, ці залишки аеродрому воєнного. Це точно видно, що це асфальт ще тих часів, дуже старий. Ну а все решта, як сказав Саймон, це вже зараз перетворилось на поле. Там вирощують якусь квасолю чи щось таке. Скрізь трава. Написано, що ця центральна куполоподібна частина від пропелера – це від реального Ланкастера LL-919, який в 44-му році розбився у Франції. Злітав він саме звідси. Принесли мені навіть водички гарячої. Я вже чайок зробив. Чудові люди. От в цьому і є найбільша цінність мандрів для мене. Це коли ти їдеш, думаєш собі щось про одне, сприймаєш світ по одному, а потім бац, і ти потрапляєш в іншу атмосферу. Наприклад, в атмосферу історії Другої світової війни, як зараз. Ти постійно потрапляєш в щось інше в подорожі.